Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Замах на Лукашенка. Саме таке повідомлення пишуть білоруські телеграм-канали. Сьогодні поряд із резиденцією Лукашенка в лісі пролунала серія вибухів та стрільба з автомата. Що там відбувалось, можна тільки собі уявити, проте сам Лукашенко на роботу так і не з'явився. Як і будь-де в ефірі ЗМІ. Телеграм-канали пишуть про те, що було здійснено напад на резиденцію Лукашенка. Відбувся бій з охороною. По рації передавали, що ситуація критична. Чи постраждав Лукашенко, невідомо. Чекаємо офіційного підтвердження. Якщо воно взагалі буде, все можуть списати на тренування охорони диктатора. Ми вже повідомляли, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко почав не на жарт хвилюватися за своє життя. Про страх Лукашенка, що його приберуть, написав у Твіттері російський опозиціонер Леонід Невзлін. Диктатор нікому не довіряє, не безпідставно. Він вважає, що після Макея пишний похорон можуть влаштувати вже йому. Москву не влаштовує затримка із вступом білоруської армії у війну проти України. Кремль готовий задіяти всі важелі для тиску на білоруський режим, написав він. За його словами, з особистих джерел у спецслужбах йому стало відомо, що смерть Макея була неприродною. Очільник МЗС Білорусі Володимир Макей помер внаслідок отруєння отрутою, розробленою у спецлабораторії ФСБ, кажуть джерела. Близькі до російських спецслужб. Клінічна картина відповідає смерті від інфаркту, інсульту чи серцевої недостатності, написав Невзлін. Опозиціонер заявив, що смерть Макея викликала паніку в білоруських номенклатурних колах, зокрема й у диктатора Лукашенка. Він наказав замінити своїх кухарів, обслугу і охорону. Його дітям надано додаткову охорону. В той же час публічна розмова про замах на Олександра Лукашенка можуть бути спрямовані на те, щоб підштовхнути самопроголошеного президента Білорусі активніше виконувати розпорядження Кремля. Таку думку висловив політолог Олександр Антонюк в ефірі 24 каналу, коментуючи повідомлення аналітиків Інституту Роберта Лансінга про те, що Кремль вже ухвалив рішення про ліквідацію Лукашенка. «Я швидше вірю в цю історію, ніж ні», – зауважив експерт. Антонюк припустив, що ці публічні розмови можуть бути застереженням для самого Лукашенка, щоб він перестав викручуватися і намагався виконувати розпорядження Кремля. Якщо самопроголошений президент Білорусі виявлятиме впертість, то після його ліквідації кремлівська влада за допомогою свого ставленика може отримати контроль над білоруською армією та скористатися нею у війні проти України. За словами Антонюка, у Білорусі немає високої підтримки участі у війні. Але є певна кількість силовиків, які виконуватимуть вказівки Москви. Політолог зауважив, що країна-сателіт уже перебуває під керівництвом Кремля, тому після ліквідації мало що зміниться в її функціях. Але Москві потрібно буде продемонструвати видимість правонаступництва влади, процес якихось виборів. Якщо говоримо про приєднання Білорусі, то формально має бути керівник країни, людина з білоруським паспортом. Інакше це вважатиметься однозначною окупацією, і немає різниці, чи буде живим Лукашенко, додав Антонюк. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!